Слава Богу, всіх вітаю. Вітаю тих людей, яким цікавий Ісус Христос. Ми не раз говоримо про те, що ми християни, да, ми називаємось християнами, але християни – це ті, хто йдуть за Ісусом Христом. Ті, хто є послідовниками Ісуса Христа і ті, хто стали Його учнями. Тому, в принципі, якщо ми читаємо Євангелію, якщо ми читаємо Діяння святих апостолів, там написані, да, такі слова про учнів Ісуса Христа, що їх почали називати християнами. Дивлячись на нашу Україну, у Львові тут, я думаю, більше, ніж в Черкасах, мабуть, кожен вважає себе християнином. І нас в Черкасах трошки менше, можливо, але все одно ті, хто живуть в Україні, вони вважають, що це християнська держава. І якщо я, наприклад, народився в Україні, да, то я там чуть не автоматом стаю християнином. Але ми знаємо, що це така, да, напівправда, брехня, перекручене слово, бо християнином можна стати тільки тоді, коли ти прийняв Ісуса Христа, тоді, коли ти пішов за Ісусом Христом, тоді, коли ти почув добру новину про Ісуса Христа, про те, що Він помер за тебе, Він забрав твої гріхи, забрав твої прокляття, забрав твої немочі, твої хвороби. І ти розумієш, що твоя гріховна природа, вона не може стати одним цілим з Ісусом Христом, не може прийти до Бога. Не може прийти, тому що до Бога може прийти тільки праведний, чистий, святий, омитий кров'ю Ісуса Христа. І коли ти розумієш, що ти грішний перед Богом. Бо люди завжди чомусь хочуть порівнювати себе один з одним. А що я поганого зробив? Та я нікого не вбив, нікого нічого не вкрав, та я нормальний. Нікому нічого там зла не бажаю, стараюсь виконувати добрі діла. Молодець. Ісус Христос каже, язичники так само роблять. А чим ми тоді краще? До Бога може прийти тільки святий, праведний і очищений. А таким може зробити нас тільки Ісус Христос. Більшість із нас, я всіх не знаю, але так плюс-мінус. Багатьох з вас знаю. Тобто ми народжені згори, ми народились згори. Ми стали новим творінням. Ми прийняли Ісуса Христа. Ми примирились з Ним. І взагалі Слово Боже каже, що Ісус став нашим примиренням з Отцем Небесним. Тобто це той, хто стоїть і стукає. І чекає, коли відкриються наші двері. Да, двері нашого серця. І Він каже, я зайду в той дім і буду вечеряти з тою людиною. Тобто я буду спілкуватися, я буду жити з ним. Я буду наповнювати його життя, я буду змінювати життя, я буду давати йому правильну їжу. Ту їжу, яка буде приносити життя. Бо Ісус Христос каже, я життя. Хто споживає мене, той буде мати життя вічне. Тобто все це написано в Євангелії. Все це є в цій не дуже товстій книжці, да, яку, на жаль, так важко читати інколи, так важко відкрити, так важко дослідити. Хоча Бог каже в своєму слові, досліджуйте те, що приємно Богові. Якщо ти хочеш знати, розуміти те, що приємно Богові, відкрий цю книгу і зрозумій, що йому приємно. Перш за все, йому приємно, щоб ти став його дитиною, щоб ти прийняв Ісуса Христа, щоб ти змінив своє життя. Хочеш бути з Богом, це тільки через Ісуса Христа. Він – дорога, правда і життя. Немає нічого іншого. І ви знаєте, я питав у Бога, дай мені слово для церкви, для нас, що мені сказати? Що ти хочеш сказати через мене? Господь каже, не ускладнюйте Євангелію. А як її можна ускладнювати, да? Коли, береш, що тут, оцю я знаю. Береш книгу, написано там, видано там Українським біблійним товариством, затверджено там, да? Тобто в багатьох бібліях чи нових завітах можна знайти такі слова, що там затверджено там такими-то, там якимось там, декількома там церквами чи конфесіями, чи різними цими словами пишуть. Тобто, нехай там їх там 5-10 зібралося, там мужів, братів, да? І вони вирішили, що тут написана правда. Якщо вони всі зібралися разом, сіли за той круглий стіл, перевірили кожне слово, кожну комочку, кожну крапочку, і ви прийшли до того висновку, що тут написана правда.
Правда, яка написана Духом Святим через учнів Ісуса Христа. Богодухновенна книга. То чому її ускладнюєте? Чому у вас віра одна, у нас віра інша? Ви моліться так, а ми будемо моліться так. Ми поклоняємось так, ви поклоніться так. А звідки тоді? Ну, тут такого немає. Немає таких розбіжностей. Слово чітко каже, невже Христос розділився? Ну, якщо є ці запитання, то ну, невже Христос розділився? Що стало тією зміною? Люди почали ускладнювати Євангелію. А Бог каже, не ускладнюйте Євангелію. Навіщо те, що ідеальне, щось туди додати? Адже ж слово при тому каже, якщо хтось додавить щось чи відніме щось, до побачення, да? Зразу результат написаний. Тобто, навіщо тоді ви є учасниками того додавання чи відбавляння від Слова Божого? Навіщо це робити? Христос, якщо ти читаєш і пізнаєш Ісуса Христа, ну там наскільки все просто. Але в той же час багато людей каже, я не розумію, я читаю, я спати хочу, я там ще там щось, мені нічого не доходить. Але ви знаєте, ну, якщо людина не покаялась, не народилась згори, то там чітко сказано, що слово закрите для тих, хто гине. Тобто, можливо, ти є одним із тих, хто гине. Але якщо ти став новим творінням, якщо ти прийняв Ісуса Христа, якщо ти хочеш іти навчатися від Нього, а тобі хочеться спати, то ну, задумайся, хто тобі дає цей сон. Можливо, потрібно вчитися протистояти тому. Можливо, потрібно відкривати Слово Боже не тоді, коли ти лягаєш спати, а до того. Не тоді, коли ти вже лежиш, а тоді, коли ти ще сидиш, коли ти ще думав щось поробити. Бо ну, часто так і відбувається. Ляжу перед сном, почитаю. Прочитав один вірш і спать. І ти вже спиш. А потім якісь претензії до Бога. Задайте самі собі запитання. Якщо Бог ідеальний, Він досконалий, Він все зробив. Які ми можемо виставляти до Нього претензії? Що ти мені не дав слово почитати, я заснув, що ти мене не розбудив, чого ти мене там не потривожив? Ну, абсолютно. Ти сам цим керуєш. Господь, Він тобі дав цю книгу. Ідеальну книгу, книгу життя. Ви знаєте, є такий вірш в 2 Коринфян, 11 розділ, 3 вірш. Там написано, боюся, щоб часом, як змій обманув Єву хитрістю своєю, так і думки ваші не відхилилися від простоти та чистоти у Христі. Якщо Бог сьогодні сказав, не ускладнюйте Євангелію, то це означає, що нам не потрібно відхилятися від простоти і чистоти у Христі Ісусі. Тобто, ну, взагалі, реально, тут немає нічого складного. Абсолютно. Слова написані на доступній, зрозумілій для нас мові. І ви знаєте, якщо ж, знову-таки, ці всі конфесії, деномінації, ті всі зібрання зібралися докучі і це все затвердили, дивіться, є такий класний вірш, який ви дуже часто чуєте тут на зустрічах. Марка, 1 розділ, 15 вірш. Покайтесь і віруйте в Євангелію. А що тут може бути незрозумілого? Покайтесь і віруйте в Євангелію. І знаєте, що буває незрозумілого? Процес покаяння. Піди туди, постав свічку, там поклонись, там помолись, там неправильно зайшов, там неправильно став, там ще щось не так зробив, там в брудному одязі зайшов, там трошки в пожмаканому зайшов. Да? І ти не такий. Ти неправильно прийшов до церкви. Ти неправильно зайшов в Дім Божий. Піди очистися, потім приходь. А очищає Бог. Я хочу, щоб Бог мене очистив. Тому я і приходжу в Його дім. Щоб Він мене очистив, щоб Він мене зробив праведним. І тому цей процес покаяння, ви знаєте, його так перекручують. Напишіть всі гріхи, які у вас були в житті. Якщо так відбувається, да? Є такий момент, як хрещення дітей. А чого вони не пишуть всі свої гріхи, щоб їх потім охрестили у воді? Ну, вони ж повинні ж написати всі гріхи, що вони зробили. А вони ще й писати не вміють, а вони ще говорити не вміють. А їх вже хрестять. А їх вже кажуть, що ви християни. Я хрещу вас Духом Святим. Да? Щось там мазюкають їх. І вони вже хрещені Духом Святим. Тобто вони вже стали християнами. А коли ти вже в зрілому віці приходиш, тобі кажуть, пиши всі свої гріхи, щоб ти покаявся.
Ну, щоб можна було прийняти покаяння. А чому діти цього не пишуть? А чому діти, ті, що там трошки старше, 5 років, 10, чому вони не пишуть? Невже вони не пізнали там вже якісь гріхи? Ну, обманюють, щось там не добре роблять? Роблять. Ну, в цьому ж потрібно покаятись, правильно? Правильно. Тобто включаємо логіку. Але чомусь християни, вони не хочуть включати логіку. Вони не хочуть дослідити слово, перевірити слово. Чи правду нам кажуть, чи правду нам проповідують, чи, можливо, там напівбрехня. Коли ти виходиш з магазину, дістаєш чек, і ти дивишся, ага, чи мені там нічого зайвого не вписали в той чек? Ти ж це хочеш перевіряти до кожної копієчки. А чого ти оце не хочеш перевірити? Чи правду тобі кажуть, чи брехню? Не хочуть вони цього перевіряти. Ой, нема коли. Да? У мене немає часу. Іншого разу там. Да? Або там люди кажуть, ну то священик, то він буде за це все відповідати. Само собою він буде за це відповідати. Кожен стане перед Богом і буде відповідати, що він зробив в цьому житті, да? В цьому світі. Кожен буде відповідати. Якщо ти хочеш прийти до Бога, якщо ти хочеш змінити своє життя, то тобі й потрібне оце. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Стати новим творінням. Покаяння – це коли ми розвертаємось на 180 градусів від свого минулого життя. І ми йдемо за Ісусом Христом. Покаяння – це коли я розумію, що я неправедний перед Богом. Що те, що я роблю, це неправильно. Покаяння – це те, коли я розумію, що тільки Ісус Христос може змінити моє життя. Що тільки Ісус Христос може дати мені спасіння. Ну, задайте собі питання. Чи впевнені ви на всі 100%, що ви спасенні? Що ваші імена записані в книгу «Життя на небесах»? Бо люди кажуть, та я хожу в храм, та я там молюсь, там свічку ставлю. А коли питаєш у них, а чи ти впевнений на 100%, що твоє ім'я записане в книзі «Життя»? Що ти, коли твоє тіло тут стане бездиханним, ти будеш з Богом. І сумніви починаються. Якщо в тебе в цьому сумніви, ну то вибач, а як ти тоді спасешся? Як ти тоді потрапиш до Бога? Тим, що ти кажеш, що я там роблю добрі діла і стараюсь там нічого поганого не робити? Ні, це не допоможе. Допоможе тільки Ісус Христос. Допоможе покаяння. Допоможе народження згори. Той самий вірш Іоанна 3:3. Ми постійно цей вірш згадуємо, проголошуємо, нагадуємо і не будемо переставати нагадувати, бо це істина. Це те, що приводить до Ісуса Христа. Це те, що людині потрібно почути. Якщо хто не народиться згори одним словом пишеться, не може побачити Царство Божого. А що тут складного? Да? Якщо Бог каже, не ускладнюйте Євангелію, то що може бути складного в цьому вірші? Якщо хто не народиться згори, не може побачити Царство Божого. Все просто. Щоб мені побачити Царство Боже, мені потрібно народитися згори. Да? Легко і доступно. Що тут може бути незрозумілого? Дуже прикро, що багато цих священників і проповідників, вони починають перекручувати. Перекручувати слово, як треба спасатись, робіть добрі діла і все інше. І питаєш там у деяких священників, а чи ви спасені? Ми спасаємось. Ну, постійно спасаєтесь чи як? Це у вас якийсь постійний процес спасіння? Тобто ми спасаємось один раз. Прийшли, покаялись, народились згори, стали новим творінням в Ісусі Христі. І ми отримали це спасіння. Наші імена Господь записує в книгу «Життя на небесах». Тобто такий-то спасенний. Все. Кров Ісуса Христа за нього пролита. Ісус Христос – це його Господь. І крапка. Чи, можливо, там знак оклику. Тобто написане це. Господь своєю власною рукою записує. І написано, ніхто не може викреслити. Ніхто. Тому, що може бути складного в цій книзі? Складно може бути читати, да? Не хочеться, не можеться, колиться, нема коли. Але я говорю про тих, хто проповідує, хто несе це слово, хто проголошує це слово. Вони ускладнюють це слово в більшості. Є, слава Богу, ті, які прийняли чистоту і несуть цю чистоту далі. Але є ті, які ускладнюють. Я розумію, ну, в слові написано чітко, що Бог з ними розбереться. Але нам, ті, які
є благовісники, євангелісти, пастирі, апостоли, служителі Ісуса Христа, учні Ісуса Христа, нам потрібно нести людям оцю простоту, не ускладнюючи її, не перекручуючи її. Нести слово, яке дійсно в простоті. Ну, взагалі, там же ж, ну, я раніше теж, я читав, мені якось важко воно давалось, якось щось там незрозуміло було. Починаєш будувати відносини з Духом Святим, воно стає все набагато простіше і легше. Ісус Христос, Він для того і прийшов до учнів і сказав, що ви будете, да, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І що тоді учні робили? Вони пішли і сміливо проповідували Слово. Воно стало їм розуміле. Вони почали в істині проповідувати те, що вони чули і прийняли від Ісуса Христа. При тому, що знову ж таки, в Євангелії є такий вірш, що написано, Ісус Христос відкрив розум для пізнання Слова. Тобто, щоб ми розуміли те, що тут написано. Щоб це слово могло заходити в нас. Щоб ми розуміли, про що нам хоче сказати Бог. Бо взагалі-то, ну, це духовна книга. Те, що ми тут бачимо, знайомі нам літери там, і знаки, то це одне. Але це духовна книга. Якщо це духовна книга, то як її потрібно читати? Разом з Духом Святим. Дух Святий, навчи мене, Дух Святий, відкрий мені, да, Слово Боже, покажи мені. І Дух Святий, написано, Він прийшов навчити. Він наш вчитель. Він нас навчає і відкриває ці істини Божі. Тоді воно читається легко і в простоті. Тоді все абсолютно стає розумілим. Якщо люди ускладнюють Євангелію, ну, вони читають це без Духа Святого. Вони роблять це без Духа Святого. Вони відкидають Духа Святого, вони не приймають Духа Святого. При тому, що Іоанн Хреститель, він чітко сказав, що прийде Ісус Христос і буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Це ж написано, це сказано Іоанном. Тобто той, хто був передвісником Ісуса Христа, той, чиї слова ми прочитуємо. Що там може бути незрозумілого? Прийде Ісус Христос, Месія, і буде вас хрестити. Все логічно і просто. Марка, наша улюблена Євангелія. Марка, 16 розділ, з 15 по 18 вірш. Ісус Христос каже учням, «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню». Що тут може бути незрозумілого? «Ідіть і проповідуйте Євангеліє». Євангелія – це добра новина. Що хоче Ісус Христос від нас? Щоб ми проповідували добру новину. В чому заключається ця добра новина? В жертві Ісуса Христа. В тому, що Він помер за тебе. В тому, що Він забрав твої гріхи. В тому, що Він зцілив твої хвороби, забрав їх на себе. В тому, що Він виконав закон замість тебе, щоб ти вже його не виконував. Щоб ти міг прийняти Євангелію благодаті, а не слово закону. Щоб ти міг... Бо написано «благодаттю ви спасенні». Якщо благодаттю ви спасенні, то нам потрібно прийняти цю благодать. Господь, да, бо ну, ми раніше питали, ну, коли ми почули про благодать, бо ми не чули про благодать. Ну, десь там якісь, можливо, слова проскакували, але знаєте, коли ти чуєш про благодать, а де вона, а як її взяти, а де вона знаходиться? Так просто «благодаттю ви спасенні». Благодаттю ви спасенні, спас мене Ісус Христос, ага, Він приніс мені благодать. Господь, я хочу жити в благодаті, а не в законі. Та ні, ви що, тут такого нема, ідіть собі шукайте церкву. Отак нам було сказано. Отам благодать, ідіть туди, ідіть в те зібрання. Приходиш в те зібрання, а там корзинку передають порядочкам. Думаєш, ну, щось не дуже на благодать похоже. Ісус Христос корзинку передавав з рибою і хлібом. А тут передають, щоб гроші збирати. Ну, щось не сходиться. Ні, я розумію, фінанси там, ну, це окрема тема. Люди на цьому дуже часто притикаються. І чому? Тому що знову ускладнюють Євангелію. Але, ну, ти бачиш, тебе послали в благодаті, ти прийшов, а там гроші дайте. Відкриваєш книгу, зрівнюєш з тим, те, що написано, з тим, що ти бачиш, з тим, що ти чуєш. І ти розумієш, що ти знову прийшов в напівправду.
Тому, ви знаєте, щоб нам не бути обманутими, щоб нам не звели з дороги Христової, нам потрібно пізнавати оцю простоту. Нам потрібно йти за цією простотою. Ну, само ж слово каже, щоб ваші думки не відхилилися від простоти і чистоти у Христі. Наші думки. Слово каже, полоняйте ваші думки. Коли там лізе, ну, там же ж війна вся духовна знаходиться, в нашому розумінні. Коли приходять ті неправильні думки, полоняйте їх. Схватили, розрушили і в тюрму. Полоняйте їх. Щоб не дати їм вирватися на свободу тим думкам. Щоб ми не впустили їх в життя, ті думки. Бо ну, сам Господь каже, ваші думки не мої думки. І діла ваші не мої діла. Ну, якщо це каже Господь, а я думаю, там непонятно про що, то Господь же ж тобі чітко каже, то не мої думки, це ти там собі сидиш, думаєш. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Тобто несіть цю добру новину людям, ті, хто в релігії, ті, хто в законі, ті, хто просто ходять по вулиці, і вони ніколи не знали і не бачили, не чули про Ісуса Христа і не бачили слово про Ісуса Христа. Це є. Я думав, можливо, цього немає, але це є. Є такі люди, які взагалі десь там щось, та там бабушка колись там кудись ходила. Це все, що вони знають. Це той їхній рівень пізнання. Але Слово Боже каже, що Євангеліє буде проповідане кожному творінню. Тобто кожен той, хто ходить і сьогодні нічого не знає про Ісуса Христа, він почує. Але почує добру новину. Вони повинні почути добру новину про жертву Ісуса Христа. Хтось прийме, а хтось не прийме. Ну, це написано в Євангелії. Хтось піде за Христом, а хтось відвернеться від Нього. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Не охреститься і увірує, а увірує і охреститься. Те, що знову ж таки ускладнює цей процес. Навіщо ускладнювати Євангелію? Якщо чітко, ясно, написано і затверджено отими, хто ускладнює насправді. Якщо ви самі затвердили цей переклад, хто увірує і охреститься, той буде спасенний. То що тут може бути незрозумілого? Спочатку потрібно увірувати, а потім охреститися, а потім іде хрещення. Як, наприклад, наш син, менший, якому 4 місяці, може увірувати? Абсолютно ніяк. Скільки б я йому там не проповідував про Христа розп'ятого, він мені точно не скаже, в 3 місяці Христос мій Господь. Це 100%. Але ми сьогодні бачимо слово перекручене. Слово, яке ускладнили, перекрутили під свою конфесію, чи деномінацію, чи під свою релігію. Для чого? Для того, щоб до вас прийшло більше людей, для того, щоб до вас принесли більше грошей. Та Богові вони абсолютно не потрібні. Всі ті мільярдери, які сьогодні живуть чи померли, ну, у кожного однаковий кінець там, да? Два там наскількись і в глибину. Одинаково. Все то воно залишиться на землі. Господь чітко каже, збирайте собі скарби на небі. А як їх збирати? А чи можеш ти взагалі їх збирати, ті скарби на небі? Думаєш, якщо ти тут живеш, і ти класний супербізнесмен, і в тебе все круто, ти на небі збираєш скарби? Ні, ти на землі збираєш, де моль поїсть і ржато все поз'їдає. Хто увірує і охреститься, той буде спасений. Хто ж не увірує, той осуджений буде. Це чітко, просто і логічно сказано. Хто не увірує, той буде осуджений. Багато з тих ходять, що я вірю, я вірю. Ну, написано, що біси також вірять і тремтять. Тому те, що ти ходиш і кажеш, я вірю, це ще не означає, що ти прийняв. Тому потрібно повірити в Ісуса Христа і прийняти те, що було ним звершено на Христі. Та майже там кожен п'ятий чи десятий скаже, я вірю. Але прийми Ісуса Христа. Достойно прийми. Достойно прийми Його жертву. Достойно прийми те, що було ним звершено саме заради тебе. Те, що Він саме заради тебе пішов на хрест.
Він забрав твої гріхи, Він забрав твої прокляття, Він забрав твої немочі. Він це все зробив для того, щоб ти сьогодні став перед Ним, сказав: Господь, я хочу бути з тобою. Я хочу, щоб ти став моїм Господом і моїм Спасителем, щоб ти змінив моє життя, щоб ти дійсно навчив мене жити в тій благодаті, щоб я дійсно отримав те спасіння, яке, про яке тут написано, щоб я дійсно став тим новим творінням. Те саме написано в Іоанна 3,17, здається. Віруючий у нього не буде осуджений, а невіруючий уже осуджений. Тобто, ну, вирок вже написаний, в принципі. Віруючий буде спасений, а невіруючий він вже осуджений. Якщо ти це читаєш, ти це чуєш, бо я це прочитав з цієї доброї новини, там чітко сказано, що той, хто не повірив, той вже осуджений. Твій вирок вже написаний, при тому, що ти ще живеш, а вирок твій вже написаний. Вже рішення є готове, винесене. Тому і важливо сьогодні почути і прийняти Ісуса Христа. В Іоанна 8,32 написано: «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». А що тут може бути складного? Пізнати істину. А де її пізнати? Відповідь дуже проста. Євангеліє, добра новина. Тут істина. Ісус Христос тут, в цьому слові, каже: «Я дорога, істина і життя». Що може бути незрозумілого в цих словах? Якщо ти хочеш пізнати істину, то це Ісус Христос. А Ісус Христос каже, коли ти пізнаєш істину, ти отримаєш свободу. Все дуже логічно і просто. Тому навіщо це ускладнювати? Навіщо щось додати? Я взагалі не розумію цього. Коли питаєшся в тих людей, задаєш питання, ну, ті, що тут написано, невже Христос розділився? Ідіть собі моліться, а ми нас не трогайте. Друзі, якщо ви разом збираєтесь на молитовних сніданках, у вас так все класно, і у вас однодушна молитва, хоча вона не може бути однодушною, якщо ви поділені на якісь там назви і конфесії, деномінації. Збираєтесь на молитовні сніданки, а потім мені кажете, у вас своя віра, в нас своя, то як же ви можете однодушно молитись, якщо в мене своє, моя віра, у вас своя? Ісус каже, майте віру Божу. Якщо ми будемо всі мати віру Божу, тоді ми можемо однодушно молитися і збиратися разом, щоб звершувати ту однодушну молитву. Іоанна 14 глава, 23-24 вірш. Це для тих, хто любить ускладнювати слово. Ісус каже, хто любить мене, той береже слово моє. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього. Хто не любить мене, той не зберігає слів моїх. А слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, котрий послав мене. Христос чітко сказав, хто не береже моє слово, той не любить мене. Якщо ви ускладнюєте слово Ісуса Христа, ви не бережете його слово, ви нехтуєте цим словом, ви хочете своє щось додати, під свою релігійну коробочку, хочете написати своє слово, перекручене, так як вам вигідно, так як вам хочеться. Христос чітко каже, Христос дає чіткі ці настанови. Хто не любить мене, той не береже моє слово. Важливо роздумувати над тим, як ти сьогодні відносишся до Слова Божого. Чи ти ускладнюєш його, чи ти зберігаєш його, чи ти приймаєш його в тій простоті і чистоті. Все дуже просто. Кожен хай дає собі відповідь, чи я приймаю, чи я ускладнюю, чи я зберігаю, чи я ускладнюю. Чи я його дійсно приймаю в тому, як мені сказав Господь, бо Ісус каже, це не моє, це те, що я взяв від Отця. Він прийшов і передав нам це слово, щоб ми прийняли і увірували. Все дуже просто. Тому благословляю, щоб ви жили в простоті. В простоті, яку дав нам Ісус Христос. В простоті Слова Божого. В простоті того, що звершує Слово Боже. А це тут написано. Досліджуйте, і ви пізнаєте. Пізнаєте істину. І істина зробить вас вільними. Амінь.